наложкою не працюю взагалі, від слова взагалі, тому що всю свою діяльність, всі свої рослини, весь свій товар я висвітлюю в інтернеті. Тобто я як книжка, мені відкрили, почитали, зайшли на сторінку, подивилися, тобто наче якось на базарі підійшли, подивилися, пощупали і все є. Тому в мене така позиція. Я віддаю свої сили, віддаю свої знання, вміння в рекламу. Тому я впевнена в тому, що я маю право дозволити собі не працювати з наложкою. Тому що це забирає мою енергію, забирає мої сили, опять же ж, і мій час. Тому що коли я відправляю по оплаті на карту, мені кошти прийшли, я запакувала і віднесла на пошту. Все, я забулася. Написала мені людина про те, що вона отримала, не написала, це вже таке діло. Я знаю, що вона буде задоволена людина, тому що все я роблю якісно і хорошо. А з наложкою, ви ж самі розумієте, получиться, не получиться. Була у мене така ситуація, що я Укрпоштою відправила наложку, а в Укрпошті якісь збої були в програмі. Так я місяць ходила, вибивала свої гроші для того, щоб в них там не прийшло мені сообщення, і я і на кол-центр дзвонила, і на пошти ходила, коротше. Ну, людина собі отримала, заплатила і все, а я не можу забрати свої гроші. Ну, нафіг воно мені треба, от скажіть мені, пожалуйста. Я займаюся чесною роботою, я показую всю свою діяльність, тому я вправі працювати з оплатою на карту і без всяких. Отак. Бажаєте замовляти мої товари? Замовляйте, будь ласка. Я щиро вдячна тим людям, які просто, ну там, наприклад, не знаючи, тільки, можливо, приєдналися до мене, бачать, що я там торгую чимось, хочуть замовити, але в них якісь є застереження, якби вони пишуть, що вони опікалися і зараз не хочуть. Я теж опікалася і як продавець, і як покупець. Тому це таке діло. Бажаєте замовляти, пишіть. А вдячна я людям за те, що вони пишуть, що я там не буду, вибачай. Тобто вони конкретно озвучують свої дії. І я поважаю таких людей. Мені дуже приємно, що мене оточують виховані, чемні люди. Дякую вам. Дякую, що ви в мене є. Підписуйтесь на Сонечко Юлія, щоб не пропустити цікаві товари. Працюю вже з двома теплицями. На досягнутому не зупиняюся.